Нацбезпека, відновлення людського капіталу та модерна національна ідея – аспекти нової державної ветеранської політики. Як її впроваджувати на рівні громади, обговорили під час зустрічі з представницею громадської організації «Простір можливостей» Оксаною Колядою. Шлях воїна – новий підхід до ветеранської політики. Він розпочинатиметься з мобілізації. Військовий має розуміти, його будуть підтримувати протягом військової служби, під час лікування та реабілітації, після демобілізації і в цивільному житті. Розвиток громади буде відбуватись через реінтеграцію цих людей. Це велика кількість ваших мешканців, які повернуться. Це люди різних професій, різних статусів. Ви мусите їх відновити таким чином, аби вони розбудовували спроможність самої громади. Тому цільовою аудиторією є як самі ветерани, ветеранки, родини, так і громада. У реалізації нових підходів будуть задіяні різні галузі – освіта, медицина, бізнес, культура, аби створити комфортні умови для ветеранів та їхніх родин, сімей загиблих і зниклих безвісти захисників. Ми рухаємося в цьому напрямку. У нас запроваджено ряд різних програм підтримки і дітей, і захисників і захисниць, і людей, які потребують відповідної допомоги. Виділяється відповідний ресурс в межах нашого третього пріоритету – турбота. Я нагадую, що в бюджеті визначено три пріоритети – це безпека, оборона, це стійкість і турбота. У Вінницькій громаді продовжує роботу сервісний офіс у справах ветеранів, який фінансується з міського бюджету, де супровід надають самі ветерани за принципом «рівний рівному». Також соціальний супровід надають родинам, які втратили члена сім'ї через російсько-українську війну або чиї рідні зникли безвісти. Опікуються й дітьми військовослужбовців. Важливо і думати над тим, як нам і працевлаштовувати, як нам професійна адаптація, щоб була. Адже ми знаємо, що багато хлопців, дівчат повертаються і потребують і протезування, і є то протезування, і вони вже не можуть вернутися на попереднє місце роботи. Тому досить важливо і разом працювати із громадським сектором, з різними підприємствами, аби з центрами зайнятості, які теж мають багато опцій щодо перенавчання. Вінниця має високий рівень впровадження ветеранської політики. Запропоновані механізми допоможуть розробити нові підходи для повернення ветеранів до цивільного життя. Олена Карбівська, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».